Наступний учасник конкурсу Архипов Олександр, місто Дніпропетровськ, дитяча музична школа номер 7. Викладач Фролов Євгеній Миколаєвич, концертмейстер Сидорова Наталія Миколаївна. Біріо, концерт номер 9, Шуберт, Бджілка.
продовжує виступ Назімова Софія, місто Кривий Ріг, дитяча музична школа номер 14, викладач Грицан Вікторія Віталіївна, концертмейстер Синічин Ірина Михайлівна. Бах. Концерт до мінор, друга та третя частини. Попір. Хода гномів. Іоганн Христоф. Бах. Христиан. Thank you.
Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова